Відставити паніку. Пестицидів у Каховському водосховищі немає. Такі результати отримали вчені Дніпропетровського обласного лабораторного центру. Я нагадаю, 7 лютого державне підприємство «Кривбаспромводопостачання» під час моніторингу води виявило у її складі високу концентрацію фосфорорганічних пестицидів. Через це Апостолівська міська рада вжила профілактичних заходів. Тимчасово призупинила роботу дитсадків, шкіл та закладів соціальної сфери і порадила не вживати воду з-під крану. На повторну перевірку зразки води взяли 10 лютого, і вже через день аналіз показав, що у водосховищі жодних хімікатів. Вода є безпечною. Чому результати попередніх тестів виявилися помилковими, дослідники мають кілька пояснень. Це може бути локальним загрізненням. Раніше таких результатов не было, действительно, потому что на протяжении года мониторинг выполнялся, учитывая, что метод тонкослойной хроматографии, он малочувствительный, обязательно проводится исследование на газожидкостных хроматографах, для того, чтобы мы конкретно с вами определились, есть или нет таких изменений. Пробы отбирались в двух точках, это в селе Грушевское и село Марьевское, это в районе водозаборов. Все результаты также отрицательные. То есть пестицидов, как тех, которые ранее находились, нашими коллегами обнаруживались, так и других фосфорорганических пестицидов, в этих пробах мы не нашли.